Водночас атаки вздовж всього фронту не припиняються безпосередньо на сході, на передовій. Загалом цієї доби, кажуть у штабі АТО, відбулося чверть сотні ворожих обстрілів. У районі Авдіївки та розруйнованих терміналів Донецького аеропорту чужинці використовували цієї доби і важкі міномети, і бронетехніку. Із передової поблизу Донецького литовища репортаж Руслана Ярмолюка. Свою присутність під носом у ворога хлопці позначили українським прапором. І щоразу, коли його намагаються збити, прапор повертається на своє місце. На тому боці ворог знає, що перед ними стоять незламні і сильні духом бійці. Доцент показує свіжі сліди від руського міру. На тому боці про перемир'я воліють не згадувати. Прицільно б'ють, ми, прямо в байничку. Кулі летять, ось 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 тут сліди від куль. Ось воно там далі. Прямо в байничку залітають кулі. Ворог зовсім поруч, його добре чути. Російська говірка у посадці ріже вуха, а людей у російському камуфляжі іноді видно навіть неозброєним оком. Техніка гуде, і зранку гуде, коли от розсвітає. А коли темніє, починають простріли постійні. Ну а так, якщо сильно нас чіпають, ми відвід чіпаємо. Ну так і все, так і живемо. Щодня і щоночі у них перед очима аеропорт. Донецький, розстріляний і зруйнований. Уперше, коли хлопці його побачили, огорнув біль. Він і досі не проходить. Є бажання помститися за свого товариша, який поклав своє життя за Україну. Він є для нас товаришем, побратимом. Ну, дуже тяжко. Ну, хочеться помститися. Чужі літаки на злітну смугу не сядуть. Кажуть вояки, вони не дадуть. Воювати вже навчились, тож у разі загострення, що робити з російськими відпускниками, знають і вміють. Битва за аеропорт, вона ще не закінчилася, от, вона ще триває. І те, що склався термінал, це не кінець битви за аеропорт. Зльотна смуга під нашим контролем. У степовому серпанку Донецький аеропорт розчиняється як примара. Тут в околицях Донецька давно не чути оголошення рейсів і гул пасажирських лайнерів, що зіймаються в небо. Натомість добре чути свист куль і постріли танків, що часом виїздять на смугу. Війна триває. Руслан Ямельок, Михайло Турята, Юрій Клименко, Спецкор 2+2.